Військовозобов'язаний з Ланівців Іван Лобунь працює вчителем української мови та літератури у підрозділі територіальної оборони 2 роки. Проходить навчальну підготовку до стрільби з пістолета Макарова. Інженерну справу, як працювати, це безпосередньо на місцевості, коли є розтяжка, які небезпеки, як працювати індивідуально, як працювати в команді, які є ризики, які є помилки. І основне навантаження, що за тебе відповідаєш перше, ти відповідаєш сам за себе, а потім відповідаєш за товариша. Ця група військовозобов'язаних займається на вогневому рубежі. Територіальна оборона загартовує, підготовлює до таких випадків, як зараз в нас є на сході. За стрільбою з пункту дистанційного управління слідкує військовослужбовець Роман Зубик. Автоматично піднімаються мішені, випускаються мішені, фіксується кількість попадань. Відомості стрільби вже відповідно командир бачить, як його особовий склад може кому приділити більше уваги на вогневу підготовку. Залишіть, будь ласка, двигун. Військовозобов'язаний Степан Дунаєцький із села Мечищів Бержанського району вчиться, як діяти на блокпості. Працювали на блокпості, перевіряли документи, перевіряли машину на наявність вибухівки заборонених предметів. На цій навчальній точці працює інструктор з позивним «Доцент». Навчаються, як проводити огляд автомобіля, як розміщувати блокпост, які проводити операції, як спілкуватись між собою, заходи безпеки. Права нога! Граната! Навчає медичної підготовки інструктор Наталія Колодій. Як мене вчили? Норматив у нас є 15 секунд, в натовській армії 7. Жгути накладаються при критичних кровотечах. Ну і зараз ми вчимося відрізняти критичні кровотечі від некритичних, тому що є моменти, коли жгути просто не потрібні. Ці військовозобов'язані, які приписані до наших окремих батальйонів територіальної оборони, сьогодні в рамках єдиного стрілецького дня вдосконалюють свої знання з бойової підготовки. Наші військовозобов'язані, які приписані до наших окремих батальйонів територіальної оборони, мають сьогодні можливість вдосконалити свої знання. Єдиний стрілецький день ми проводимо щомісячно по п'ятницям. Богдан Буденчук, Василь Панчук. Новини.